10 тисяч. Хоча б 10. Ну, я хочу сказати, що певні кроки вже зроблені. Ну, давайте об'єктивно. Уряд є за що критикувати, але те, що він виконує доручення, яке було ухвалено бюджетом і проголосовано в Верховній Раді, то минулого року не вдалося, цього року це вже буде друге підвищення. І недалеко до 10. Але насправді це виклик наступний вже після перемоги, коли почнуть масово повертатись українці з-за кордону, які отримують в середньому 1,5 до 2 тисяч євро або доларів в місяць. Звичайно, треба буде, щоб українська економіка і влада в цілому пропонувала їм вищі зарплати. Я впевнений, що нам це вдасться, тому що прийдеться приступати до наступного етапу великої відбудови. Тоді і міжнародні партнери будуть більш впевненіше вкладати в Україну. Тут і Росію заставлять компенсувати ці кошти, репарації. Тобто це наступний крок. І тоді однозначно, менше 20 тисяч українців. Наступний крок і тема іншої